Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 4 жовтня, 588-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби масованих ракетно-дронових атак не було від росіян, а от сьогодні зранку вони ракетою обстріляли Кривий Ріг. Вже місцева влада повідомляє, що перельот був за містом. Ну, а в Одесі та області все спокійно. Як завжди, гарна сонячна погода, не дивлячись на те, що вже жовтень. А от в сусідній Миколаївській області вчора СБУ викрила масовану групу колаборантів, яка налічувала аж 13 осіб. Діяли вони по всій Миколаївській області, як завжди, передавали інформацію росіянам про важливі об'єкти в Миколаївській області. Ну, а тепер поїдуть всі на тюрму. Ну, і також у Миколаївській області росіяни продовжують обстрілювати території поруч з Очаковим. Удари були поруч з населеним пунктом Куцуруб, який в Очаковському районі. Наче без жертв та руйнувань. На Херсонщині також російські обстріли не припиняються. Там знову одна людина загинула минулої доби, ще 16 людей травмовані. Ну і також не припиняються польоти якихось невідомих дронів на Росію. Вчора в Брянську та Білгородську Народну Республіку якісь дрони залетіли. Кажуть, вибухи були поруч з військовими частинами. Непогано. Сьогодні чекаємо теж гарних новин. І, як завжди, прошу закинути волонтерам на збори, які бачите.